Привіт! Мене звати Анастасія Красносвободцева. Я випускниця Полтавського університету економіки і торгівлі. Я закінчила магістратуру з міжнародної економіки і дуже рада, що обрала саме цей університет, адже тут відкривається безліч можливостей, особливо міжнародних. Навчання було надзвичайно цікавим ще й тому, що більшість дисциплін у нас викладали англійською мовою, а деякі курси вели професори з Америки та Бельгії. Завдяки співпраці між нашим університетом та міжнародними інституціями я пройшла онлайн-курс від Іллінойського університету про американську систему кооперативів, а на п'ятому курсі стала учасницею програми «Темпус» і поїхала на навчання до Франції. У місті Клермон-Феран я вивчала менеджмент і тепер маю два дипломи про вищу освіту. Студентські роки – найкращий час для того, аби розвинути лідерські якості та знайти друзів і однодумців не лише серед студентів, а й серед викладачів. Тож цінуйте свій час, шукайте можливості, вірте в себе, пробуйте знову і знову. А в поеті вас обов'язково підтримують. Успіхів!